День тиші був затьмарений гучним убивством в Одесі, в елітному селищі Сосновий берег. Хатня робітниця знайшла тіло власника садиби, 62-річного чоловіка. За попередньою інформацією, вночі кілька невідомих удерлися в будинок, схопили господаря і катували його. Хотіли дізнатися, де коштовності. Разом із награбованим грошима і цінними паперами нападники втекли. Відомо, що загиблий власник антикварного бізнесу. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство».